Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 5 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Сесія Ужгородської міської ради обговорили нагальні питання для міста. Дні України в Кошице, святкування за кордоном, ціни на воду, піднімають тарифи, здають кров, дбають про воїнів. Розпочинаємо випуск новин четверга, 5 вересня, наступним повідомленням. У Верховній Раді прийняли ряд кадрових рішень. У парламенті призначили Ольгу Стефанішину міністеркою юстиції, віце-прем'єр-міністеркою з євроінтеграції. Рішення підтримали 253 депутати. Раніше, на засіданні 4 вересня, Верховна Рада підтримала відставку з посади міністра юстиції Дениса Малюськи. Також Олексій Кулеба призначений на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України. Фактично, він буде одразу на трьох міністерствах. Верховна Рада України призначила міністром закордонних справ України першого заступника міністра Андрія Себігу. Микола Тульчицький, заступник керівника Офісу президента Андрія Єрмака, став міністром культури та стратегічних комунікацій України. Рада також призначила бідного Матвія на посаду міністра молоді та спорту України. До цього він був в статусі виконувача обов'язків. Гринчук Світлану призначили міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Чергова сесія Ужгородської міської ради відзначилася резонансними питаннями збереження зелених зон у місті. Зокрема, депутати бурхливо обговорювали на засіданні звернення мешканців вулиці Заньковецької, 4, які відстоюють прибудинкову територію. Також серед важливих рішень – фінансування військових, низка програм, бюджетні зміни, блоки майнових та земельних питань. Детальніше про які – Ірина Ковальчук. Зі звернення мешканців вулиці Заньковецької, 4, що в центрі міста, які відстоюють прибудинкову територію, що вже виявляється у приватній власності, і там заплановано будівництво комерційного об'єкту, стартувала чергова сесія Ужгородської міської ради. Ми всі ці роки самостійно утримували цю ділянку та сплачували гроші для її прибирання та утримання в належному стані. На всій території ростуть дерева, які садили самі ж власники квартир. Ці всі дерева планують зрізати для будівництва. В нас майже немає своєї прибудинкової території, а якщо під вікнами виросте будівля, то не буде і жодного особистого життя, бо ж вікна заглядатимуть у вікна. Оскільки там планують комерційну забудову, то можливі додаткові шум та запахи від процесу життєдіяльності закладів. До квартир з боку дороги не зможуть під'їхати автівки екстрених служб. Ця справа знаходиться в суді, ми оскаржуємо рішення. Міський голова пообіцяв розібратися і допомогти у вирішенні цього питання. Відповідні протокольні доручення надали відповідальним особам. Дав доручення департаменту правового забезпечення з'ясувати всі обставини. Ми підтримуємо мешканців міста і будемо зараз домагатися скасування цього проекту рішення 2010 року щодо надання цієї земельної ділянки в приватну власність і там щодо зміни цільового призначення цієї земельної ділянки для того, щоб вона залишилася у власності міської територіальної громади. Дозволю на будь-які там роботи, там будівельні, там благоустрою чи чогось іншого щодо цієї земельної ділянки не буде давати департамент міської інфраструктури, архітектура чи архбудконтроль до завершення всіх цих ситуацій, що ми розібралися і поставили крапку у цій історії. Також на прикладі вулиці Заньковецької підняли питання збереження усіх зелених зон у місті. Прохання від імені міської влади звернутися до прокуратури, аби накласти арешт через суд на цю земельну ділянку, аби поки тривають судові дії, не можна було нею розпоряджатися там будувати. І наскільки я знаю, що вже є намагання звернутися до департаменту міської інфраструктури, проте вимогти дозвілу на благоустрій цієї території із зеленої зони вирізати сапори і зробити там заїзди. Тому питання також дати протокольне доручення департаменту міської інфраструктури з тої точки зору, щоб заборонити максимально нищити там зелену зону. Я також дав доручення департаменту інфраструктури для того, щоб є десь ще такі спірні земельні ділянки, десь є судові засідання, щоб по цих земельних ділянок не приймати ніяких рішень до завершення всіх цих перипетій, щоб ми були десь в комунікації з мешканцями міста, щоб ми дослухалися і зберегли ці зелені зони, які у нас є.
Передбачили кошти на фінансування військових частин, розміщених на території Ужгорода, та оборонних і мобілізаційних заходів. Прийняли рішення про підтримку, про фінансування двох програм. Це передувало засіданню виконавчого комітету вчора, що ми підтримали ці програми. Сьогодні ми їх затвердили на сесії. Наступних років вже будемо фінансувати ці програми. Майже 15 мільйонів підтримка наших збройних сил. Сьогодні це наше основне завдання. Ми це будемо, звичайно, робити. Крім того, виділили гроші на матеріальну допомогу потребуючим ужгородцям, затвердили внесли зміни у низку програм життєдіяльності міста. Кілька рішень не прийняли більшістю депутатського корпусу. Не знайшли підтримки питання щодо там затвердження детальних планів, щодо там зміни цільового призначення, щодо викупів земельних ділянок. Десь на якомусь етапі не знайшли порозуміння, були якісь зауваження, тому ці питання будуть повторно розглядатися на наступних засіданнях сесії. Серед прийнятих рішень – присвоєння військовим звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно. Традиційно на засіданні нагородили за вагомі досягнення спортсменів та їхніх тренерів, цього разу з маунтенбайку. Подяки за службу батьківщини вручили рідним військовим, а також за волонтерство працівникам міської ради. На Закарпаття 5 вересня прибув евакуаційний потяг з міста Краматорськ Донецької області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. До Закарпаття приїхало 41 людина, з них 22 дітей. Найнеобхідніші речі домашніх улюбленців та іграшки прихопили з собою українці, які тікали від війни. Частина з новоприбулих нарешті воз'єднається із своїми рідними, які вже тривалий час перебувають в області, і йдеться в дописі. Мирослав Білецький сказав, що жителі Краматорська розселять у селі Родниківка Мукачівського району та у селі Вишково Хуського району. Він додав, що місця тимчасового проживання для вимушених переселенців обладнані всім необхідним. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. В Україні розробили застосунок для пошуку зниклих безвісти, викрадених дітей та воз'єднання сімей, які розлучилися через війну. Додаток має назву Reunite Ukraine і є абсолютно безкоштовним. Він став результатом спільної роботи американської компанії Find My Parents та Національної поліції України. Основною його функцією є пошук зниклих військових дітей та воз'єднання членів сімей, які були внутрішньо переміщені, виїхали за межі України, залишилися на ТОТ або були незаконно депортовані до Російської Федерації чи Білорусі. Встановлений на телефон дитини або близької людини додаток допомагає поліцейським оперативно запустити процес розшуку в разі її загуби. Для використання застосунком необхідно виконати наступні кроки. Завантажити додаток Reunite Ukraine, обравши потрібну платформу на App Store. Встановити його та створити профіль. Надати стільки інформації про себе, родину та тих, кого ви шукаєте, скільки вважаєте за потрібне. Штучний інтелект співставлятиме ваші дані з даними інших користувачів, реєстрованих у системі. У разі збігу інформації поліція її перевіряє. Коли вона підтверджується, обидва користувачі отримують сповіщення та можуть розпочати спілкування у цьому ж застосунку. Дані усіх користувачів надійно захищені та недоступні іншим особам. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. З ним адміністратора Центру надання адміністративних послуг вітали всіх представників ЦНАПів Закарпаття. Подякувати вам за ту роботу, яку ви провели. Урочисто у камінній залі ОВА краю з нагоди професійного свята та 12-ї річниці прийняття закону України про адміністративні послуги 8 найкращих керівників ЦНАПів Закарпаття відзначили почесними грамотами та подяками. Дуже приємно, що я тепер сьогодні буду нагороджена. ЦНАП Берегівської міської ради створений в 13-му році. Станом на сьогодні надає 346 адміністративних послуг. ЦНАП обслуговує місто Берегово і віддалені робочі, у нас є 14 віддалених робочих місць. За серпень місяць 2400 послуг. Найпопулярніше – це закордонні паспорта, внутрішні паспорта, соціальні послуги. Дуже багато громадян звертається за соціальними послугами. Непроста робота адміністратора ЦНАПа пов'язана з роботою з людьми. Там треба мати відповідну і освіту, і поведінку. За рік ми надаємо біля 12 тисяч послуг. Це якби 1,5 тисячі в місяць. ЦНАПі надаються 272 послуги. По списку фактично менше. Обслуговуємо 11 старостинських округів та місто Виноградів. Загальна чисельність населення громади складає десь біля 67 тисяч населення, 67-400.
віддалених робочих місць не маємо. Основні послуги – це земельні, це соціальні, реєстрація нерухомого майна, реєстрація бізнесу, реєстрація місця проживання. Робота адміністратора у ЦНАПі – завдання не з простих, адже потребує відповідальності, глибоких знань, професійних навичок і людяності. Взяла на себе велику нішу, яку ще з початку війни треба було взяти, і вони нам дуже допомогли, тому що було дуже багато внутрішньопереміщених осіб, потім багато закарпатців долучилися, тому що був такий, трошки тяжка була ситуація, і дуже багато ЦНАПів прийняли на себе цей такий, скажімо, удар із послугами, з новими послугами, які постійно вводила держава, і ми намагаємося таким чином розбудувати мережу, і в нас на сьогоднішній день залишилося на відкритих на Закарпатті 4 ЦНАПи. Наразі 60 ЦНАПів функціонує у регіоні. Охоплені майже всі громади краю. 4, що залишилося відкрити, каже Олександр Пацкан, заплановано на кінець цього, початок 2025 року. Керівництво Нижньоворізької громади повідомляє, що завдяки будівництву та роботі вітроелектростанції на території громади відключень електроенергії не передбачається. Згідно з їх заявою, вітряки генерують електроенергію, яка надходить у загальну електричну мережу країни. Номінальна встановлена потужність однієї з турбін, яка вже функціонує на території громади, становить 4,8 МВт. Це дозволяє забезпечити електроенергією понад 3 тисячі дворогосподарств. Вся вироблена електроенергія інтегрується в загальнонаціональну мережу, сприяючи стабільності електропостачання. Окрім того, громада отримає економічні вигоди від проєкту. Відповідно до домовленостей, 3% від продажу електроенергії надходитиме до місцевого бюджету. За даними минулого року, це близько 1,5 мільйона гривень щорічно, що стане суттєвою підтримкою для розвитку інфраструктури громади. Такий проєкт демонструє переваги від використання відповідних джерел енергії для місцевих громад. У серпні на фінансування виплат жителям Закарпаття спрямовано понад 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Пенсійний фонд України завершив фінансування та виплату пенсій, житлових субсидій, пільг і страхових виплат жителям Закарпаття за серпень поточного року. Зокрема, 1 мільйон 235,5 тисяч гривень на пенсійні виплати, 386,4 мільйона гривень на виплату через АТ «Укрпошта», 849,1 мільйон гривень через уповнення повноважені банки, 22,6 мільйона гривень на виплату житлових субсидій і пільг, 5,5 мільйонів на виплату через АТ «Укрпошта», 17,1 мільйона гривень через уповноважені банки, 46,7 мільйонів гривень на страхові виплати. На виплату через АТ «Банк» 800 тисяч гривень, 45,9 мільйонів гривень через уповноважені банки, в тому числі 41,9 мільйонів гривень на оплату лікарняних. У прес-центрі Закарпатської ОВА на прес-конференції презентували програму 10-го ювілейного форуму «Дні України в Кошице-2024», який пройде в Кошице з 15 по 24 вересня. Проєкт реалізується за фінансової підтримки партнерських організацій зі Словаччини та України і сприятиме зміцненню відносин та налагодженню співпраці між країнами. Закарпаття також буде представлене на заході. Детальніше про програму Ірина Ковальчук. У 10-те цьогоріч відбудуться Дні України в Кошице, до яких вже традиційно долучиться Закарпаття. Програму ювілейного заходу, що стартує 15 вересня і триватиме до 24-го, презентували в Ужгороді. Показати, що нам не все рівно, як це йде тут, і що Словаччина дала підтримку далі. Люди давають підтримку далі тому, щоб війна більше кончилася, але щоб була і гуманітарна, і інша допомога. Ми починаємо Дні України 16-го марафону сплітіння. Марафон сплітіння – це буде 5 днів і 132 годин. Будуть люди в Словаччині, в місті Кошиця, в культурпарку плести сітки, плести труси військовим, плести одяг, плести то, що все потрібно, круг суток, 24/7. Заплановані два потужні заходи – 19 вересня форум громадських та неурядових організацій Словаччини, України та їх міжнародних партнерів. Співпраця, досвід, потреби. А 20 вересня відбудеться форум «Економіка, безпека, відновлення України та співпраця муніципалітетів з Україною». Це форум, який дав вам можливість підключитися до нової співпраці між громадськими організаціями, бо питання у вас є, як далі волонтерство.
як далі буде, хто буде підтримувати, які потреби військовим, як доручити гуманітарну допомогу. Ми хочемо також допомогти з нашими друзями, дітям, які постраждали батьків, які переживають на переселених містах. І це є головна ідея 10-річних Дні України в Словаччині. Крім того, словацькі партнери знають про енергетичну кризу через бомбардування ворогом інфраструктури. Тому один з напрямів співпраці – енергонезалежність. Зокрема, йшлося про проєкт, який передбачає постачання складових для відбудови об'єктів енергосистеми країни, що вироблені в Словаччині. Агресор ліквідує вашу енергосистему. Знаємо про перебої у електропостачанні. Тому наші прилади та складові до електрообладнання, які експортуємо у 40 країн світу, стануть у нагоді українцям. Ми раді допомогти, аби у ваших домівках була електрика. Також допомагатимуть у напрямку реабілітації військових, будівництві модульного житла тощо. Загалом захід сприятиме налагодженню транскордонних зв'язків та підписання угод з містами-побратимами. Заплановані гастрономічні кулінарні дні та культурні заходи за участі закарпатців. Ми об'їздили все Закарпаття, ми вирішили, що так само жителям сусідніх країн, особливо ті, які найбільше допомагають саме закарпатцям, ну і всім решту українцям, буде цікаво подивитися на роботи і подивитися на війну у тиловому Закарпатті, яка вона була з цього боку. Триває війна, вона має свій вигляд, на щастя, вона тут безпечна, так, більш-менш. Ми можемо чути тільки повітряні тривоги, але Закарпаття живе, допомагає, спілкується, комунікує, відправляє і за кордон, і приймає, так що я думаю, що виставка буде цікавою. Виступатиме з концертною програмою і Закарпатський народний хор. Будуть різноманітні творчі заходи, зокрема й читання української поезії. Благодійний забіг «Ветеранська миля» за участі 15 ветеранів з України, а також інші активності. Пункт пропуску Солотвино Сігету Мармацієї частково призупинить пропуск авто у зв'язку з аварійною ситуацією на мосту через річку Тиса. З румунської сторони проводитимуться ремонтні роботи, тож пропуск авто буде призупинено з 10 до 15 години з понеділка по п'ятницю впродовж місяця, починаючи з 5 вересня. Пішохідний рух у даному пункті пропуску зупинятися не буде. ТОВ «Водоканал Карпатвіс» інформує споживачів про намір підвищити тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Тому скоро на жителів Бергівської громади очікує новий тариф на воду. Чому виникла потреба підвищувати ціни та як до цього відносяться місцеві – дивіться у наступному сюжеті. До уваги споживачів Берегівської громади. ТОВ «Водоканал Карпатвіс» інформує громадян про намір змінити тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Тариф був розроблений у 2022 році. Звісно, любі зміни для клієнтів, для абонентів, де вартість піднімається, то незадоволені трішечки. Тариф розроблений на 25-й рік. Відповідно до прогнозів, за новим тарифом ціна на водопостачання для потреб населення складатиме 76 гривень 48 копійок з ПДВ. Для потреб бюджетних установ, організацій та інших категорій споживачів – 76 гривень 48 копійок з ПДВ. Директор підприємства розповідає, на які аспекти зважали при розрахунках нового тарифу. За прогнозами, оновлений тариф загальний буде біля 104 гривень, але це є предварительний, він не є тепер погоджений. Водоканал вираховує, яка вартість получається. Вона її оприлюднює. Потім міська рада опрацьовує цей матеріал. І тільки потім, я не знаю, скільки буде компенсації міської ради і тому подібного. Тому, ну, це не то, що водоканал написав 104 гривні і він так є. Ні, це не так. У зв'язку з зростанням на електроенергію, яка виросла в 2,5 рази. Жителі громади кажуть, не радіють прогнозованому підвищенню. Зарплати маленькі, самі розумієте, що важко усім, і тим більше це і для людей це дуже велике. Люди такі підходять по базару, от такі старенькі, що з тої мізерної пенсії вона прожити не може, навіть не може собі дозволити купити там кілограм макарон. Так що добре, що в мене ще є своя вода, але якщо таку купляти, то, на жаль, у мене є ще поки своя вода. Так що якщо щось не вистачає в нас у колодязі, то ми закупляємо там цистерну за 1000 гривень. І зараз таку жару обов'язково треба закупляти водички, бо не вистачає. Зараз не все попіднімали і на світло, і на воду. У людей просто грошей немає, не знаю, чи оправдано.
Пенсія 2900. Можете уявити, як це впливає особисто. Важко виживаємо. Під час війни, вроді, тарифи не мають піднімати. Для чого їм збільшувати? Ну як? На 3000 пенсії як може повпливати? Ще зміна ціну на воду? Ні, ми проти. На даний момент для абонентів підприємства діють тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, які встановлені відповідно до рішення Берегівського міськвиконкому. Водночас планові витрати, які затверджені в діючих тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, не покривають всіх витрат фінансово-господарської діяльності, що обумовлюють збиткову діяльність ТОВ «Водоканал Карпат-ВІС». Оновлений тариф розпочне діяти з 1 січня 2025 року лише у разі затвердження Берегівською міською радою. Білківська територіальна громада – одна з тих, які активно співпрацюють із ЗСУ, надають нашим героям волонтерську допомогу. У середу в історичну колекцію додалася ще одна нагорода від 3-ї окремої штурмової бригади – подяка. Керівництву громади вручив відзнаку керівник відділу цивільно-військового співробітництва цієї бригади Вадим Кудіяров. Білківський сільський голова Василь Зейкан та заступник сільського голови Михайло Янтолик поспілкувалися з поважним гостем, почули від нього інформацію про успіхи на передовій, ознайомили його з патріотичним куточком в сільраді та побажали якнайшвидшої перемоги. Донорська кров рятує життя. Про це якнайкраще відомо співробітникам відділення переливання крові лікарні Святого Мартина у Мукачеві. Сьогодні сюди завітали прикордонники та почесні донори міста, аби пожертвувати свою кров тим, хто її потребує. Детальніше про це у наступному сюжеті. В цих холодильниках зберігається в нас еритроцитарна маса, це компонент крові, яка видається у відділення. Вона вже перероблена, обстежена, придатна до використання. Пані Оксана – завідувачка відділення переливання крові лікарні Святого Мартина міста Мукачева. Сьогодні у неї багато роботи, бо до лікувального закладу завітали одразу кілька десятків охочих стати донорами крові. Прикордонники вже не вперше долучаються до збору цінної рідини. Сьогодні залучено близько 20 прикордонників до дня донорства. Це неодноразово. Залучаємося не тільки в межах Мукачева, то всі ділянці відповідальності – Зарахівщина, Тячівщина, Берегово. Ми розуміємо доцільність цієї процедури, адже наша кров може врятувати життя. Може здаватися, що здати кров – боляче, важко. Для цього потрібні надвимоги та складна підготовка. Цей міф повністю розвінчує пан Євген – військовий прикордонного загону, що з посмішкою розповідає про свій досвід донорства і важливість цієї справи. Як ви себе зараз почуваєте? Добре, почуваюся, так. Не страшно? Нормально? Ні, не страшно, нормально. Думаю, що зараз всім людям потрібно бути, хто має можливість, хто може здати кров, то я думаю, що вона і потребують зараз хлопці наші на передовій, і хочемо підтримати їх зараз звідси, як маємо можливість, хоча б так. Особливо важливо ставати донорами людям з рідкісною групою крові. У мене мінус перша група крові. Потребує багато людей цієї групи крові, тому мені нерідко дзвонять і в мирний час, коли було, щоб потребувати в донорстві. Тому я здаю і вважаю своїм обов'язком здавати кров. Разом з прикордонниками у черзі на здачу крові – почесні донори. Один із них – пан Сергій. Чоловік ділиться своїм досвідом та дає поради, як швидко відновитися після процедури. Років 15-16 вже здаю. І діло в тому, що, може би, я вже не здавав, але факт от, що яка обстановка тепер в Україні. Чесно говоря, я закликаю і других, яких нормальна кров, яким можеш здавати, желательно йти і здавати. Нічого тут страшного немає, не треба розуміти обстановку в країні, то може хай йде здавати. Треба соответственно прийняти і гранатовий сік, не треба побризгувати і стаканчиком хорошого сухого вина, іменно сухого вина. Ну і желательно чорний шоколад, оріхи, виноград, щоб поповнити кров всякими вітамінами. У донорство приходять по-різному, але завжди за покликанням серця і з бажання допомагати. 20 чимось разів здав, ще треба разів 9 здати до почесного. А так уже, ну колись мама в мене захворіла сильно, вона помирала.
ми всією сім'єю для неї здавали. А потім якось так надивився тих людей нещасних, що шукають, де бігокров знайти. От. І почав з того часу здавати. Мама не вижила, а ми здаємо з того часу всією сім'єю. Ще до повномасштабної війни. Кров потрібна постійно. Донорами в Україні можуть бути здорові люди віком від 18 років і вагою від 50 кілограмів. Чоловіки можуть здавати кров з мінімальною перервою у 2 місяці, жінки з мінімальною перервою – у 3 місяці. Звісно, зараз ми живемо в такий час, складний час, то потреба в крові в рази збільшується. Наразі у нашому відділенні кров є і, відповідно, забезпечити мукачево ми можемо, а також військові госпіталі, які будуть потребувати цього. Пам'ятайте, здавати кров не лише благородно, а й корисно для організму. У Білках на Хущині п'яний водій Міцубіші врізався в підводу, вбив коня і травмував візника. Співробітники слідчо-оперативної групи поліції на місці події з'ясували, що 49-річний водій автомобіля рухався дорогою з боку села Імстичево в напрямку села Білки. У цей час попутному з авто напрямку на підвозі рухався 64-річний місцевий житель. Керманич авто не впорався з керуванням та зіткнувся з підводою. Внаслідок аварії кінь загинув на місці події. А візника з численними травмами госпіталізували до лікарні. Працівники поліції освідчили 49-річного кермувальника автомобіля. У його крові виявили 1,2 проміле алкоголю. Фігуранта затримали в порядку статті 208 КПК України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За скоєне затриманому загрожує до 3 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами до 5 років. Слідство у справі триває. 5 вересня відзначають Міжнародний день благодійника. Безкорислива допомога завжди являла собою фундамент доброти і людяності у всьому світі. В Закарпатті, зокрема в Мукачеві, сьогодні функціонує чимало благодійних фондів. Про специфіку роботи волонтерів детальніше розкажуть мої колеги. 5 вересня – Міжнародний день благодійника. Особливо почесне це свято для співробітників Товариства Червоного Хреста – благодійної організації, що існує на теренах України ще з часів Другої світової. Допомога людям – це велике значення, знає, для мене. Бо люди тепер в наш час скрутний, люди потребують цієї допомоги. Ми видавали гуманітарну допомогу для потребуючих, ВПО, навіть наші місцеві, багатодітні, інваліди великі, інваліди всіх категорій. За статистикою, кількість благодійних організацій в Україні зросла на 74% від початку повномасштабної війни. У Мукачеві наразі діяльність волонтерських фундацій дуже різнобічна. Багато з них займаються справами, націленими на допомогу військовим. Інші опікуються переселенцями тощо. Мій шлях почався 10 років по тому, бо я вже 10 років, як то кажучи, гуляю по нашій рідній неньки. Я з 14-го року переселений сам, і ми з 14-го року вже це робимо на постійній основі, але фонд ми відкрили у 22-му році. І вже коли повномасштабна війна почалася, то ми вже вирішили більш серйозно цим зайнятися, іскали ресурси, докучали своїм рідним, знайомим, що це треба робити, усім писали, казали. От. І хто може, допомагає і працює разом з нами. Робота благодійних організацій дуже важлива, тому що, на жаль, держава не в змозі, я думаю, скажімо так, обхватити усі проблеми, які є. Тому що йде війна і вона ще не закінчилася, дуже багато проблем. Тому робота таких фондів, без неї неможливо. Без волонтерської роботи зараз важко уявити реалії українського сьогодення. Пан Мирослав, волонтер, починав свій шлях, опікуючись безпритульними. А коли почалася війна, перепрофілювався і тепер допомагає переселенцям. Шукає безкоштовне житло, створює робочі місця тощо. Коли це почала повномасштабна війна, багато людей приїхало сюди до нас у місто. І ми, мукачевці, всі згуртувалися. І так як у нас тут є гуртожиток, ми бачили, що люди сидять, нічого не роблять. То ми на волонтерських засадах започаткували виробництво. Саме головне, щоб люди далі інтегрувалися в
суспільство. Я і наша команда, ми допомагаємо людям і отримуємо за це дійсно задоволення. Ми радуємося, коли людина дійсно радіє і стає щасливою. У кожного благодійника своя історія волонтерського шляху. Але кожним незмінно рухала віра в добро і порив допомагати і змінювати світ на краще. Так як ми самі переселенці і гостро переживаємо цю проблему, ми розуміємо необхідність допомагати іншим людям. І це для нас також є певними такими ліками, тому що ми психологічно спасаємося через це. Допомагаючи іншим, ми відчуваємо, що ми потрібні. Людям не вистачає так, як матеріальних якихось цінностей. Їм, зокрема, не вистачає підтримки психологічної, моральної такої, бути в спільноті, тому що вони знаходяться в стресі. І через це спілкування ми нормалізуємося, стабілізуємося. І це допомагає людям адаптуватися в цих умовах, в новому житті. День благодійника, що святкується у світі з 2012 року, ще одне нагадування українцям приєднуватись до милосердних справ. Мукачівська міська рада затвердила бюджет на 2024 рік у розмірі 919,58 мільйона гривень, з яких найбільша частина – 812 мільйонів гривень – передбачена на освіту. Окрім того, на культуру виділено 63,2 мільйона гривень, а на фізичну культуру та спорт – 22,7 мільйона гривень. Серед освітніх видатків основними є оплата праці та нарахування – 783,34 мільйона гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв – 65,9 мільйона гривень, харчування – 35,15 мільйонів гривень, утримання освітніх установ – 35,11 мільйонів гривень. У зв'язку з зростанням кількості дітей пільгових категорій, видатки на харчування учнів у садочках та школах зросли на 39%. На сесії Ясінянської селищної ради прийняли рішення про створення комунального закладу «Добровільна пожежна дружина Ясінянської селищної ради». 2 вересня призначено керівника ДПД, ним став Ковбасюк Микола Тарасович. Колишній працівник МВС, колишній військовий, який захищав територіальну цілісність України. Добровільна пожежна дружина базується у селі Кваси, яке знаходиться у рівні віддаленні від державних рятувально-пожежних підрозділів селища Ясіня та міста Рахів. У Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 провели благодійну акцію «Донати замість квітів» задля підтримки ЗСУ. Про мету, ідею та те, скільки коштів вдалося зібрати, дивіться вже в наступному сюжеті. 2 вересня у Свалявській загальноосвітній школі номер 1 провели акцію для підтримки військових під назвою «Донати замість квітів». Вчора, 2 вересня, було свято знань. І вирішено було зробити благодійну акцію, замість квітів дарувати, замість того, щоб дарувати квіти, донатити на ЗСУ. Ми вирішили донатитися до даної ініціативи, тому що ми бажаємо допомогти нашим ЗСУ. Вони нас захищають, боронять нашу країну від ворога. І ми бажаємо всіма силами, які в нас є, допомогти їм та наблизити перемогу. Як зазначають у адміністрації закладу, подібну акцію проводять не вперше. Кажуть, що організовуючи подібні проєкти, вони маленькими кроками наближають нашу країну до перемоги. Мета цієї акції – подарувати допомогу тим, хто її зараз потребує. Так? І всі знають, що, звичайно, квіти на День знань – це дуже гарно, дуже красиво. Але ми все ж таки за те, щоб допомагати зараз куди треба і донатити на найбільш важливіші речі, ніж квіти. Тому донат на ЗСУ замість квітів на свято знань – це найкраще рішення нашого закладу. Така акція передбачає навчально-виховну та благодійну мету. Найголовніше – це можливість для школярів бути дотичними до нашої перемоги. Ми дуже раді, що є такі батьки, дякуємо їм щиро, які долучаються до наших ініціатив, які виховують дітей у дусі патріотичного виховання, адже це і є одним із виховних моментів, коли з маленького покоління, від наймолодших, потрібно спрямовувати їх, підтримувати і любити батьківщину, і доводити це не словом, а ділом.
До ініціативи долучилися вчителі, батьки та діти. І разом вдалося зібрати 18 тисяч 415 гривень. Ці кошти в подальшому будуть передані громадській організації «Свалявський рух опору». В Свалявській громаді існує громадська організація «Рух опору», яка займається благодійними, координацією благодійних внесків. І ми передаємо кошти цій організації, яка придбає або автомобіль на Збройні Сили, або системи захисту на різні потреби. Я думаю, цих коштів вистачить або щоб доєднатися до якоїсь певної великої загальної мети, або їм вирішувати, яка бригада найбільше цього потребує. Педагогічний колектив навчального закладу і надалі планує проведення подібних ініціатив. Бо кажуть, якщо не ми, то тоді хто допоможе армії? Таким повідомленням завершує випуск новин четверга. В студії для вас працювала Габріела Іванчев. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Вірте в нашу перемогу, допомагайте Збройним силам України. Та спільними зусиллями ми наблизимо нашу перемогу. Бажаємо вам спокійного вечора і тільки хороших новин. На все добре!